Я врятував Джорджа, коли йому було 2 роки. Ми не просто друзі. Ми як рідні. Не ворушися. Ти сказився? Ні! Не ворушись! Ну гаразд, дуже смішно. Ми з тобою зацінили цей жарт, а новенький не дуже. У нього сльози. Ну годі, вставай. Під гузок змінимо, підводься, розлігся. Ти писав щось про Джорджа, все гаразд? Я не знаю. Джордж? Тихо, це я. Мені здається, чи він суттєво побільшав? Ні, він дофіга побільшав. Треба знайти когось, хто пояснить, що це за штука така. І я знайшов. Ну, це не зовсім правда. Вона знайшла нас. Що з ним відбувається? Чули колись про генетичне редагування? Наслідки майже неможливо передбачити. Зросте його сила, швидкість і спритність. Де Джордж? Пустіть до нього. Він небезпечний. Швидше за все! Це нова ера природного відбору. Проєкт Rampage працює. Знаєте, а тут іще один ваш піддослідний бігає. Тобто ще один. Він атакує! Ну, звісно, вовк літає. Треба задіяти всі наші сили, а до того евакуювати місто. Час рятувати світ. Мама не вчила, що битись не можна. Є інші шляхи спілкування. Знаю, так, та це не прикольно. Джордж, усе гаразд? Рушити готовий?